Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі підсумковий випуск новини. Спочатку коротко про головне. Під час перевірок пожежної безпеки у дошкільних та загальноосвітніх закладах Тернопільщини зафіксували 2900 порушень. 11 травня у Тернопільській арт-галереї відкриють виставку «Мікро-мініатюр» Володимира Казаряна. Тернополянин Сергій Коновал візьме участь у велопробігу «Чумацький шлях» в Америці. У дошкільних та загальноосвітніх закладах Тернопільщини виявили низку порушень проти пожежної безпеки. Як нам повідомила прес-секретар обласної державної служби з надзвичайних ситуацій Ірина Крупа, під час проведення перевірок зафіксували майже 3 тисячі порушень, з яких 1157 не усунули впродовж попередніх років. За порушення вимог пожежної безпеки та невиконання приписів територіального органу ДСНС до адміністративної відповідальності притягнули 219 керівників навчальних закладів. У Тернопільській арт-галереї відкриють виставку «Мікро-мініатюр» Володимира Казаряна, які можна переглянути під мікроскопом. На виставці представлені караван верблюдів у вушку голки, підкута блоха, букет троянд, стеблом яких служить людська волосина, скульптури на макових зернах і портрети на рисі. Найменші скульптури у світі Володимира Казаряна покажуть у Тернополі. 34 експонати. Зараз ми можемо спостерігати за встановленням експозиції. Володимир Казарян встановлює свої скульптури у спеціальні колби. У кожній є збільшувальне скло, щоб відвідувачі могли роздивитись мікромініатюри. Біля кожного виробу розміщує лампи для освітлення. Я формую виставку таким чином, щоб представити різноманітні теми, які я освітлюю у своїй творчості. Тому різноплановість – це головне. І головне, щоб постійно було якесь оновлення, здивування. Тобто якісь різноманітні теми хочеться представити. Звичайно, ці мініатюри настільки крихітні, що необхідне освітлення, яке б показувало і об'єм, і рельєфність скульптури. Наприклад, мікроскульптур, які встановлені на кінчику людського волоска. Тому цей процес установки грає не менш важливу роль, ніж виготовлення мініатюр. Допомагає розмістити експозицію дружина скульптора і директор музею мініатюр Олена Казарян. Мікромініатюри – це художні витвори мистецтва, які є найменшими у світі. Створюються вони, звісно, під мікроскопом, інструментами, які майстер теж виготовляє для кожної роботи окремо. Самі експонати виготовляються теж унікальним методом, коли працювати треба в масці. Майстер працює в масці як хірург, а пальці бережливо підносять інструмент до майже невидимих, невідчутних частинок. А тим часом в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку народної майстрині з Тернополя Галини Дудар. 7 років жінка займається мистецтвом витинанки. Її роботи зберігаються у приватних колекціях в Україні, Німеччині, Польщі і Литві. Сьогодні майстриня представила творчий доробок тернополянам. Подробиці у сюжеті. Щойно в обласному краєзнавчому музеї завершилася репрезентація персональної виставки народної майстрині з Тернополя Галини Дудар. Автор представила понад 70 робіт під назвою «Мережа навесна». У колекції Галини Дудар близько 300 витинанок. Це її третя персональна виставка за останні 6 років. Цього разу виставка моїх робіт під назвою «Мережа навесна», бо весна справді мережна. 72 роботи моїх виставлено, серед них 32 мініатюри. І цікаво мені те, що серед мініатюр в мене є серія «Українські народні пісні». Вони всі в одному стилі виконані і можуть бути таким українським сувеніром. Крім цього, є роботи виконані з нових матеріалів, тобто папір, який не одного кольору, а багатоколірний. І витинання з такого паперу дає свої такі цікаві, несподівані результати. Колишня голова спілки майстрів народного мистецтва Оксана Гавриш-Сікорська каже, що у Галини Дудар особливий талант у мистецтві витинанки. У кожному витворі проглядаються традиції народної творчості.
Галина Дудар зацікавила, що в неї є авторське бачення, своє авторське бачення. Вони цікаві її роботи, так як вона все робила свого бачення. І вони настільки були цікаві, що я запропонувала її роботу в Київ на виставку, і зразу була прийнята її робота у Київ на виставку. І Міністерством культури затвердило теж, і її дали члена спілки майстрів народного мистецтва. Тернополянка Юля Камінська каже, що ветеранки у виконанні Галини Дудар по-новому відкрили для неї цей вид мистецтва. Це нове, такого ще не було. Всі знають, що малюють картини, різьба по дереві, а от такого, ну, я бачу таке вперше. Це незвичайно, це таке робити, це треба мати терпіння, це треба мати, ну, по-перше, треба мати натхнення, щоб таке робити, тому що, ну, це справді, це талант, людина талановита. Школяр Сашко Дримак каже, що теж не проти опанувати ветенанку. Мені дуже сподобалося враження в тому, що, ну, старовинне мистецтво, так тонко все зроблено, все гарно, довгий час перекладено було. Ну, мені дуже сподобалося. Я би дуже хотів навчитися так само, як і ці дівчата. Вміти вишивати, ветенанки робити. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. І далі до новин спорту. У Марокко завершилась всесвітня літня гімназіада. Збірна України здобула перше місце, виборовши 112 медалей різного гатунку. З 2 до 9 травня спортсмени із різних країн змагалися у 18 видах спорту. Україну представляли учасники віком від 14 до 17 років з 22 областей. Спортсменка з Тернопільщини Анастасія Бачинська у спортивній гімнастиці здобула 3 золотих та 1 бронзову нагороди. Виступила вона вдало. Перед тим вона пройшла ряд змагань, які їй дали право виступати в складі команди України на гімназіаді. От. На гімназіаді вона себе показала дуже вдало, дуже гарно. Вона артистична, граціозна така. Виконання вправ її вже підійшли до рівня світової гімнастики. От. Так що вона вибрала в багатоборстві золото, в командній першості вона була друга, наша команда Україна, слава Богу, перша Угорщина, ми другі, третя Франція. І в фінал війшла на колоді і опорному стрибку, де завоювала також золото в цих видах. Ми вважаємо, що це дуже вдалий виступ і надіємося, що до 2020 року, коли піде зараз рейтинг на і ліцензія на попадання на Олімпійські ігри, вона зможе це зробити. У збірну України з вільної боротьби, яка виступала на гімназіаді, потрапив спортсмен з Тернопільщини Юрій Вовк. Хлопцю на змаганнях не вдалося вибороти призове місце. Срібні нагороди досталися в нас Андрію Білійчуку і Василю Сові. Андрій Білійчук переміг цього борця в першій сутичці з Франції Чечена 10-0, а в фіналі тактично неправильно себе чуть-чуть провів сутичку і програв 1-1. Василь Сова програв в фіналі іранському борцю, а Юрій Вовк за вихід в фінал практично в рівні боротьби за 5-10 секунд до кінця, коли він вигравав сутичку, пропустив прохід ноги і не боровся в фіналі, може, із-за того розстроївся і програв за третє місце армянському борцю. 10 тисяч кілометрів за 100 днів планує подолати на велосипеді Америкою та Канадою тернополянин Сергій Коновал. 20 травня він разом із 12 українцями розпочне велопробіг «Чумацький шлях в Америці» у Лос-Анджелесі, щоб розповісти жителям Сполучених Штатів про події на сході України та зібрати гроші для поранених бійців АТО. Щодня учасники веломарафону долатимуть у середньому 150 кілометрів.
Прилітаємо спочатку в Нью-Йорк, далі ми їдемо через всю Центральну Америку, ну, ми будемо автомобілем переїжджати, до Лос-Анджелеса, і в самому безпосередньо Лос-Анджелесі ми починаємо велоподорож. Ми будемо рухатися по узбережжю на північ до Канади, ось, будемо приїжджати в Сан-Франциско, і далі ми заїжджаємо в Канаду. Закінчуємо ми нашу подорож в столиці Сполучених Штатів, це Вашингтон, округ Колумбія. Крім того, що ми будемо їхати цю всю таку космічну відстань, ми будемо зустрічатися в кожному місті з українцями, з американцями, канадцями, які там проживають. Будемо розповідати їм про Україну, будемо розповідати про війну на Сході, через те, що там дуже інформаційний пробіл, виходить, в цій ситуації. А оскільки там багато, ну, особливо я служив в добровольчому українському корпусі, інші хлопці в інших підрозділах воювали, ну, ми безпосередньо будемо розказувати свої історії. Ось, не якісь там почуття, а свої. Ось, будемо розказувати про різні інноваційні проекти. Футбольний клуб «Нива Тернопіль» не поїде у Хмельницький на гру 26-го туру другої ліги. Керівники команди розпустили гравців по домівках. Таке рішення прийняли після отримання пояснень від Комітету арбітрів Федерації футболу України щодо епізодів матчу «Нива Агробізнес», в якому тернополяни поступились гостям на останній хвилині матчу 1-2. Зазначу, керівники команди направили у компетентні футбольні інстанції заяви щодо незгоди з діями арбітра, який обслуговував цей поєдинок. Оскільки комітет повністю виправдав усі суперечливі моменти гри на користь дій арбітра, клуб припинив участь у чемпіонаті. Є офіційна версія комітету арбітрів, вона опублікована на сайті ПФЛ. І арбітр був правий у всіх своїх рішеннях. І, тобто всі люди-вболівальники, які були на стадіоні, всі бачили, які і футбольні люди, і футбольні експерти бачили в цьому несправедливість, тому наші послідували таке рішення. Ми очікували, що і вимагали, щоб арбітра, бригаду арбітрів покарали, відсторонили, але комітет арбітрів їх оправдав. Ми очікували, що ці дані позиції, це не тільки по відношенню до нашого клубу, а всі, що відбувається в першій, другій лізі, що вже ПФЛ стане на сторону клубів. Але ми бачимо, що ніхто в цьому не зацікавлений. Нас публічно підтримала футбольний клуб «Скала». Телефонують інші клуби, які підтримують і які готові не мовчати. І тому ми готові стати жертвою, щоб був урок. Ну, тобто ми хотіли, щоб на прикладі нас, на приклад цих арбітрів, вони понесли покарання. Але клуб чекає поставити крапку в цій історії вже якихось кроків від ПФЛ, від Федерації футболу. Команда розпущена, хлопці роз'їхались по домівках. Очікують кінцевого результату. Ось такі новини на сьогодні. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут уже завтра.